Майстер-клас виготовлення посуду з глини відбувся у гімназії номер 13 в Ужгороді. Його організували для ромських дітей, які приїхали з областей, де йдуть бої. Ріта Кучеренко приїхала на Закарпаття з Харківської області. Дівчинка зробила глиняну миску. Я люблю глиняні горшки. Мені подобається дуже це. Гарно, так? Да? Майстер-клас з виготовлення глиняного посуду провела художниця Юлія Єгорова-Рогова. Каже, виготовляти речі з глини просто. Діти можуть зробити посуд власними руками і навіть використати його в побуті. Художниця вважає, глина розслабляє та заспокоює. Навіть якщо людина в стресі, це дає можливість просто заспокоїтися на один момент хоча б. І далі дає цей момент розслаблення дає далі плоди того, що людина починає покращувати свій стан. Така якась місія доторкнутися до чогось природнього, чогось, що не чіпає політика, ситуація в країні. Тобто ми фактично на дотик можемо відчути свободу від цього, від ситуації. Вчителька малювання Тетяна Рибкович разом з дітьми намалювала ескіз майбутньої фотозони. Тут ми намалювали голуб миру, соняшники. Написано «Бог, Україна, єдина понад усе». Це тематика більш тепер як до війни, і тому ми хочемо з дітками показати, що хоч і поганий час тепер, але ці краски сонячні, жовті, сині, вони дають нам радість. І тому ми хочемо зробити таку цікаву фотозону, щоб дітки мали чим займатися такий час, і їм це подобається. Усі діти-переселенці живуть в приміщенні гімназії. Вони виїхали з Харківської, Донецької та Луганської областей. У закладі їм намагаються створити умови, за яких вони почуватимуться в безпеці і зможуть забути жахіття війни. Психологічна допомога дітям потрібна, тому що коли пролітає самоліт чи вертольот, діти зразу реагують, тому що вони знаходилися, коли були вдома, знаходилися і під бомбардуваннями, і знають, що це таке. І є сім'ї, особливо коли спочатку приїжджали, які по тижням сиділи чи в метрополітені, чи у підвалах. Тобто вони старалися бути в сховищах, коли проходили ці обстріли. І тому для них важлива ця психологічна підтримка. Зараз в гімназії перебуває 18 дітей. Мар'яна Савко розповідає, вони та їхні сім'ї хочуть повернутися додому, як тільки там закінчаться бойові дії.